Юрій Гранатуров збирається розпустити інспекцію з благоустрою Миколаєва. Пропозицію винесуть на ближчу сесію. Приводом для ліквідації структури є неефективність її роботи. Інспекцію було створено рівно рік тому. Її працівники мали проводити рейди містом, слідкувати за дотриманням правил благоустрою, контролювати наявність на вулицях будок, рекламних конструкцій тощо. Тимчасовий мер переконаний, із поставленим завданням інспекція не впоралась. Депутатам запропонують підтримати рішення щодо розпуску структури та передачі покладених на неї завдань районним адміністраціям, куди повернуться і штатні одиниці інспекції. Гарний новорічний подарунок зробили енергетики жителям мікрорайону Котеджі міста Первомайськ. Згідно інвестпрограми компанії «Миколаївобленерго» в котеджному містечку було здійснено капітальну реконструкцію лінії електропередачі та енергооб'єктів, що гарантує місцевим споживачам якісне і надійне електропостачання. Проєкт на потужність електроустановок Первомайського котеджного містечка визначалася потребами 20-літньої давнини і наразі перестала відповідати рівню споживання електроенергії. Аби уникнути перебоїв електропостачання та підвищити його якість, в компанії «Миколаївобленерго» прийнялися за реконструкцію місцевих електромереж. В інвестпрограму було внесен проект, по реконструкції якої включав в себе установка трьох розгрузочних підстанцій, будівництво 10-кВ-ної лінії к цим підстанціям, а також повна реконструкція сітей 0,4 кВ, зв'язаних з переводом цих сітей на самонесучий ізолірований провод. Що, в принципі, було успішно зроблено, і на даний момент ми можемо констатувати гораздо довольно-таки ощутиме улучшення качество електроенергії у кінцевих потребителів. Нові залізобетонні опори, сучасні розвантажувальні підстанції та безпечний і надійний самонесучий ізольований дріт гармонійно вписались в архітектурний ансамбль мікрорайону Котеджі. А виконані протягом 2013 року роботи пішли на користь не лише жителям котеджного містечка, а й Первомайській філії «Миколаївобленерго». В зв'язку з тим, що були реконструкції проведені лінії 0,4 кВ, скажімо, в середньому кожна лінія вдвоє стала коротше. И сечение провода не менее 50 квадрат, то есть потери существенно снизились.